ні разу не поїхала в районну раду і ні разу не поставила питання, а яке її майно цікавить. А на сьогоднішній день, так ви щоб знали, що право на майно Коростишівської районної ради мала тільки районна рада Житомирська теперішня, в теперішньому вигляді, якому вона є. На майно претендувати могли Старосійці, Харитоновка і Коростишівка. Якщо сьогодні так поставити питання, як ставлять деякі депутати стосовно Бондарчука, тягнути його на дибу, до речі, поясню депутату одному нашому, який сидить в президії, хай почитає про Івана Грозного, що таке диба. Він ставив на скарги, писав це паля. Паля і диба – це зовсім інші поняття. Та якщо сьогодні Бондарчука розтягувати на дибу, то його можуть розтягувати і Харитоновка, його можуть розтягувати і Старосільці, тому що він маючи інтерес в Коростишівській громаді, передав майно в Коростишівській громаді. А він повинен був передати це майно районній раді. І не крутіться навколо цього, і це майно районної ради. А районна рада за зверненням Харитоновки, за зверненням Коростишева, за зверненням Старосілець мала визначити, кому яке вікно з виглядом на костьол чи на той кафе розвидати. Це не компетенція міської ради. І ми, це депутація депутатів наших, що ми сьогодні розсіваємо, любого депутата рве на куски, скажи, поясни, що так не став. Почекайте, по черзі. Так, слухайте, по черзі. Це ж наш, розумію. Почекайте. Я два слова. Це не ваш спільний, це депутат. Ви третій, після депутата Наталя Миколаївна. Пане Михайлович, порядок денний, давайте за давайте приймемо. Якщо ви буде включено порядок денний, будемо говорити. Не є включено, не будемо говорити. Ну про що ви говорите? Шановні депутати, шановні депутати присутні. Якщо на комісії, що там на комісії проголосували? Яке до мене голосу подано, щоб ви прозвітувалися як хто? Того. Як хто? Як бувший голова районної ради. Як бувший голова районної ради. Шановні депутати присутні. Дозвольте, 3 хвилини. Перше. Якщо у вас є питання до мене як до заступника міського голови з публічного майна, я вам хочу повідомити, що в розподілу обов'язків до моїх це питання не відноситься. Друге, якщо у вас є питання до мене як до депутата міської ради, то жодних рішень з цього приводу як депутат я не приймав. Якщо є питання у міської ради до мене як до працівника Коростишівської районної ради, як до бувшого голови районної ради, то треба було зробити наступним чином. Якщо вам важлива моя думка чи почуть, треба було залучити мене в якості особи якоїсь на стороні, щоб я виступив у суді. Треба було викликати мене для дачі пояснень, роз'яснень в суд. Але чомусь міська рада прийняла зовсім інші вид захисту. Я не знаю, хто там юристи займався цим питанням, але на мою думку, він недолугий. Тому що по Серебійчуку могли доказати, що регламент місцевої ради він ні до чого, це дискреційні повноваження ради. Давайте не будемо відволікати на другі вопроси. Можна я скажу? Регламент. Коли розглядалося питання в суді, і десь знайшли помилку в регламенті, прийняті рішення районною радою, то це підставою скасування. Тобто в одному випадку регламент це непотрібний документ, могли доказати, а в цьому випадку не змогли доказати, що регламент це непотрібний документ. Вибирайте правильно захист, наймайте нормальних юристів і вигравайте справу. А коли ваші юристи програли справу, не робіть когось винним у цьому. Я вважаю, що рішення Коростишівської районної ради було законне про передачу майна в міську раду. А то, що ваші юристи його не відстояли, то ваше питання. Плюс Харитонівка на тій сесії одразу заявила, що їхнє право порушене, їхні частки не виділено, вони будуть звертатися до суду. Не тільки Харитонівка. Ми будемо цього готовими. І старосільці також. Дякую. Наталя Миколаївна. Сергій Володимирович на сцені, то в мене до нього теж запитання. Я думаю, він звідси. Ну, він з місця відповість. По-перше, в залі прозвучало, що Сергій Володимирович передав майно. Не Сергій Володимирович передав майно. Абсолютно правильно, районна рада. Було засідання районної ради, на якому приймалося рішення. Що стосується дискреційних повноважень, що таке дискреційні повноваження? А то ми кидаємося такими термінами, дефініціями, але можливо не всі розуміють в залі, що таке дискреційні повноваження. То дискреційні повноваження, Михайло Юрійович, це не смішно. Я вас уважно слухаю, Наталя Миколаївна. Ви ж мій коуч, понімаєте, чи ні? Я ж помню ваші всі слова. Це право вибору. Право вибору. Це право тієї чи іншої посадової особи або депутата приймати рішення на свій розсуд, але в межах законодавства. Тому я ще раз звертаю вашу увагу, що рішення було прийнято правильно, зрозуміло. І на теперішній момент те майно, яке знаходиться на території громади, належить громаді і це правильно. І правка на цьому. Розумієте? Я своє слово передаю Олександру Борисовичу.
Також регламент. Шановні депутати, шановні запрошені, присутні. Діло Гроша, я вимушений зняти табу, яке я сам собі встановив, бо ніколи не виступати з цієї трибуни перед цією сесійною залою. Навіть в той час, коли тут поплюжили моє ім'я, коли звинувачили мене у всіх гріхах, які були неможливі, я мовчав. Я навіть не виступав. Не вступав в дискусії, чому я чекав, коли пройде час. Давайте послухаємо час розсудити. Почекайте. А зараз? Зараз на сьогоднішній день. Це моя ініціатива була підняти питання про звіт бувшого голови районної ради. Чому? Тому що я прочитав звернення депутатів Коростишівської міської ради до Житомирської районної ради. Я був один із ініціаторів, якщо не основний ініціатор, скликання тої позачергової сесії районної ради. Районна рада відбулася тоді під тиском депутатів районної ради, під тиском депутатів міської ради. Тоді було прийнято третє звернення депутатів міської ради до голови районної ради і депутатів районної ради про передачу майна. На той час мене боліло тільки одне – лікарня. Ніде такого прецедента не було, щоб лікарня не була передана на територію тої громади, де вона знаходиться територіально. Залишається наша лікарня. Ви щоб розуміли, що сесія відбулася за два дні до виборів. Після виборів районна рада припиняла своє існування взагалі і вступала в силу уже ліквідаційна комісія. І вже районній раді керував не голова районної ради, а голова ліквідаційної комісії. Це була така ідея, досить хороша ідея голови районної ради. Сесія відбулася тоді в такому плані, що половина сесії ми слухали голову районної ради, де він показував, що це не на часі. Це не треба. Ми ще встигнемо, будемо потім. І під тиском депутатів районної ради це питання було поставлено на голосування. І тоді відбулося голосування і була передача майна всього, майна на територію міської ради. На той час була дискусія і з представниками Харитоновської, і Старосілецької громади. Але вирішено було передати все майно на територію, на баланс міської ради. При цьому передача відбулася тільки баланса нерухомого. Рухоме майно не передалось взагалі нікуди. Воно просто ніде не фіксувалося і воно автоматично десь пройшло. І тому не зрозуміло зараз, яка доля рухомого майна. Тому на даний момент, закінчуючи виступ, я хочу звернутися зараз до засобів масової інформації. Прошу мій виступ рахувати як заявою до правоохоронних органів прохання порушити кримінальне провадження проти бувшого голови районної ради Дядовчика Сергія Володимировича по статті Кримінального кодексу службова недбалість. Підтримую. Дякую. Я підтримую це. Особисто ваша місія цього подіття. Однозначно, треба 732 поставити крапку. Це перше. Друге. Олександр Борисович знову вводить всіх в оману, як завжди. Понімаєте? Це питання, Іван Михайлович, скільки ми з вами проводили консультації по цьому майну? Ми місяця два з вами працювали по цьому майну. Пригадуєте ситуацію? Результат. Передали. Так, все. Давайте звернемося до правоохоронних органів, хай розберуться це. Я жодного приватного конфлікту інтересів з вашого боку я не бачу. Тому я пропоную цей список. Цей список. Це його право, каже, використовує, а не право. Це право депутата. Якщо не проголосується в цілому, ми поставимо окремо на голосування це питання порядку денного. Якщо не проголосується. Прошу порядок денний затвердити в цілому, з усіма пропозиціями. Була пропозиція від депутатів, звучала, щоб делегування функції замовника поставити першим. І я думаю, що враховуючи дану ситуацію і бюджету, питання також першим, ну, другим поставити в порядку денного. Воно йде дуже в перших питаннях. Юрій Миколаївич, обов'язково, ми ж почули вас. Давай. Прошу голосувати, прошу підтримати. Що, ні. За 11 рішення не прийнято. Тепер окремо голосується питання, де депутат Сергій Володимирович Бондарчук заявив про конфлікт інтересів. Про включення до порядку. Тобто без питання, де вже я маю право голосувати, так? Окремо питання. Почекайте. Про звіт. Почекайте. Питання звіт пропозиція Лусецького. Давайте пропозицію Лусецького голосуємо. Чого конфлікт інтересів ми голосувати Бондарчука? Питання пропозиція Лусецького. Але Сергій Володимирович під час цього голосування не бере участі в голосуванні. В одному питанні тільки не бере участі. Тому окремо запитання
окреме про доручення бувшому голові районної ради окремо голосує. Про доручення. Він не голосує, ви не голосуєте, бо це конфлікт інтересів. Став на питання про звіт. Пан Михайлович, надайте слово Вячеславу Вікторовичу. Не спрацював пульт? Ми не перейшли до іншого питання по регламенту і повторне голосування по прийняттю порядку денного в цілому. Повторне голосування, прошу. Повторне голосування по порядку денного в цілому. За 11, проти 0. Я вже не спрацював, коли було тоді 11 і зараз. 0, не спрацювали 15. Прошу, тепер питання відносно того, де Сергій Володимирович заявив свою позицію про конфлікт інтересів, голосується окремо. Можна питання? Прошу. Шановні колеги, я думаю, що ми будемо з колегами утримуватись виключно через те, що це доручення кому дійсно. Як посадові, якщо як посадові особи, то це не повноваження, там, це не гуманітарне питання. На даний час депутат не є головою районної ради. Ну, воно просто технічно некоректно звучить, саме як доручення. Може просто як інформація, то так. Але як доручення, воно нелогічно звучить. Юрій Миколаївич, це правильно. Я дякую. Дякую, шановні колеги. Я вважаю, що дійсно ми вже стільки обговорили це питання, що недоречно його ставити в порядок денний. Уже заслухали всі сторони. Якщо буде в подальшому потреба, сформуємо так, як необхідно, дотримуючись законодавства. І Едуард Володимирович також, так? Юрій Миколаївич, він все-таки ближче до верхів. Може, він знає якусь інформацію. Буде це майно передавати Красишевській громаді? Чи будуть ділити з Харитоновкою і Старосіївцями? Що буде робити і все? Може, ви знаєте, що Юрій Миколаївич? Ну, давайте, це вже це третє питання. Це третє, ми виходимо за межі запропонованих питань порядку денного. Тому депутат має право поставити на голосування. Ви наполягаєте на те, щоб це питання включено було до порядку денного? Іван Михайлович, давайте розділимо. Одне питання. Депутат не наполягає. Давайте врахуємо, там два питання. Два питання. Ну, давайте залишаємо тоді про звернення фракції «Батьківщина», залишаємо тоді доручення знімаємо. Я прошу ще раз, я запропонувала зняти з розгляду даний. Підтримано. Воно підтримано, в принципі, хто звертався з цим питанням, він підтримує ваше рішення. Тому голосуємо в цілому без цього питання. Прошу голосувати. Порядок денний. Давайте. В цілому без доручення, так. Про доручення по порядку. Ну, почули ж всі. Юрій Миколаївич, як звіт. Інформацію. Як інформацію і все. Інформацію вже почули, всі знають, мають їхати. Прошу голосувати, прошу підтримати. Не голосували один. Остання сесія в Старосільцях пройшла за 22 хвилини. Ми порядок денний приймали 1 годину 4 хвилини.